Daria is working for the Ministry of Ecology and Environmental Protection and will show us the impact of military conflicts on ecosystems in Ukraine. But because the presentation will be held in Ukrainian, we need some translation. So I'll ask Marina to help us with this task. З огромним часунком і щирим подякуванням звертаємо ще до представників польської сторони, хто ж зорганізували то значуєнце видарження. Ваша спраця і висилки в уможливенні дискусії о скутках війни на Україні для екосистеми філасов сай найзвикле важне. Ваше оддання справі покою і натури заслуговує на найвище похвали. Дякую за вашу гостинність і за то, що стали ще мостом між культурами і народами в тих трудних часах для України. Ваша праця і спаняла інспірує нас всіх. Дякую, Барса, за чинами. So that was just a few words from Daria in Polish to greet our Polish colleagues. And now we actually start the presentation. Вплив воєнного конфлікту на екосистеми, збереження. Зараз я зроблю такий, скажімо так, чи можна я... А я не можу транслювати, так? Ну, ми включили презентацію у нас тут. Світлана переключає, а ви кажіть, коли переключити. Тобто я транслювати не можу, виходить? А ви хотіли ще щось? Я можу презентацію транслювати в себе, щоб ви бачили. Ні, просто кажіть, коли наступ... Ми будемо змінювати. Добре. Вплив воєнного конфлікту на екосистеми збереження природних ресурсів України у часи агресії. So the impact загальний склад наступний. Conflicts on ecosystem of Ukraine. Наступний слайд, можна? Uh-huh. Так, дякую. Довкілля України вражає своєю красою та неповторністю. Країна відома своїми різноманітними природними ландшафтами, включаючи просторі степи та густі лісові насадження. Ці унікальні екосистеми формуються в результаті взаємодії природних факторів, надаючи кожному з них особливе багатство біорізноманіття та важливу екологічну цінність. Той же час Україна є високоіндустріальною країною з великою часткою металургійної, цементної, хімічної та гірничодобувної промисловості, які мають значний шкідливий вплив на здоров'я людей та навколишнє середовище. Охорона навколишнього природного середовища, раціональне використання природних ресурсів, забезпечення екологічної безпеки життєдіяльності людини – невід'ємна умова сталого економічного та соціального розвитку України. Дар'я, давайте трошки меншими кусочками, бо я ж так не зможу перекладати. Коли мені зупинятися, і це перший слайд закінчився. Добре. So basically, all the information which she said is here on a slide in English, but still let me just say a few words that Ukrainian nature is known by its beauty and its diversity. We have three main natural zones. We are famous with our steppes, with incredible soils. We are famous with our forest zone. And of course, we are famous for industrialization. And we have a lot of metallurgical, cement, chemical, and mining industries, which have negative effects of human health, and of course for the environment. Давайте наступний слайд. Збройна агресія Росії колосально поглиблює екологічні проблеми в Україні, які ще до того створені.
обстріли та руйнування. Так, перекладаєте, так? Так, давайте потрошки. The Russian aggression to Ukraine is deeply affect the ecological situation in Ukraine. Далі. Обстріли та руйнування з кожним днем збільшують екологічні ризики. Станом на кінець 2023 року близько 500 підприємств, заводів і фабрик, у тому числі хімічних, були пошкоджені або зруйновані внаслідок бойових дій, і ця кількість постійно зростає. So according to our authorities, to the end of 2023, around 500 enterprises and factories, which we have a lot in Ukraine, they were all completely destroyed or just damaged because of the attacks of the Russian militaries. Діяльність низки підприємств добувної галузі зупинена. А стан та екологічна безпека багатьох родовищ і гірничо-будівних об'єктів вийшли з-під контролю. A lot of the enterprises were stopped working for now, and as a result, their work is unmanageable and uncontrolled for now. Державне управління охорони довкілля критично обмежене в ресурсах, кадрах, доступі до територій та об'єктів, достовірній інформації про стан довкілля, інструментах оцінки шкоди довкіллю та витрат на його відновлення. Unfortunately, our ecologists and ecology authorities for now are really low in resources, like we don't have enough people, because a lot of them are actually on the front line. At some places, they just can't get to the impact of the war, so it makes us big problems to even to account the amount of the impact. За даними Міндовкілля, на сьогодні Російська Федерація скоїла понад 4700 екологічних злочинів на території України на суму понад 60 мільярдів доларів США. So as you can see on the slide, according to Міндовкілля, it's like a Ministry of Environment. For today, the Russian Federation has committed more than 4,700 environmental crimes on the territory of Ukraine, which costs about 60 billions of US dollars. Thank you. Next slide. Наступний. Близько 20 мільйонів метрів квадратних площа засмічених земель та забруднених ґрунтів. 30% території потребують розмінування. Again, as you can see on the slide, is about 20 million of square meters of land which are committed and polluted with any different kind of stuffs. And 30% of the territories of Ukraine right now needs to demining. Внаслідок руйнування лише однієї Каховської гідроелектростанції та пов'язаного з ним неконтрольованого витоку води було втрачено 14775 кілометрів кубічних води або понад 70% водосховища. You probably heard in the news that we had a horrible catastrophe when the Russians destroyed our Kakhovka hydroelectric power plant and dam. After that, we lost about 14,775 cubic kilometers of water. That's a huge amount, and 70% of the reservoirs of the water for Ukraine. Rain. Так. 600 тисяч гектарів території вражені катастрофою. 60 тисяч гектарів території підтоплені.
більше 4 мільярдів доларів США шкода українському довкілля внаслідок підриву лише Каховської ГЕС. So again, according to this one catastrophe, we have 600,000 of hectares of territories affected by the disaster, 7,000 of hectares of territories is flooded, and $4 billion of USA dollars is damage cost because of this action. Так, дякую. Наступний слайд, будь ласка. Більше 3 мільйонів гектарів лісу постраждали від бойових дій. Шкода лісовому господарству України за оцінками Світового банку складає 26,5 мільярдів доларів США. So now we are getting to the forest. As you can see, more than 3 million of hectares of forest were affected by the war in a different way. And according to the World Bank, they estimated the damage cost about 26.5 billion of US dollars for now. Прошу звернути увагу на фотографію, яка на цьому слайді. Це зробив нацгвардієць, військовослужбовець Денис Зелений. Це була Луганщина, Срібний ліс на Луганщині. На жаль, 8 травня він загинув. So here we have a picture on a slide from the member of our military. Повторіть, будь ласка, ім'я ще раз. Денис Зелен. Денис Зелен, he took this picture in Lugansk region. It so-called Silver Forest in Lugansk region, but unfortunately he already died. Наступний слайд, будь ласка. Переключайся. За даними, ліс не можна відвідувати у 14 областях України, згідно із рішенням обласних військових адміністрацій. So for today, according to the decisions of regional administration, we can't go to the forest right now in 14 regions of Ukraine. І наступний слайд так само. Тут не треба доповідати для загального розгляду. І наступний слайд. Сьогодні 2,9 мільйона гектарів природоохоронних територій перебувають під загрозою знищення через дії Російської Федерації. For today, 2.9 millions of hectares of protected areas. So that's like the most important areas for us, yeah, if we decided that we have to protect them. But for now, they are under the threat of destruction due to the action of the Russian Federation. Наразі більше 20% природоохоронних територій України пошкоджені або перебувають під загрозою пошкодження, оскільки знаходяться або на окупованих територіях, або на територіях, де ведуться бойові дії. For today, about 20% of the Nature Reserve Fund of Ukraine is or damaged or under the... It could be damaged in a perspective because it's or near the front line or staying on a occupied territories. Понад 600 видів фауни та 750 видів флори з Червоної книги України наразі перебувають під серйозною загрозою зникнення. More than 600 species of fauna and 7,500 species of flora is in danger right now because of the Russian Federation attacks. Близько 200 об'єктів смарагдової мережі, оселищ видів та оселищ, що охороняються на європейському рівні, та 17 рамсарських угідь площею 627 тисяч гектарів водноболотних угідь міжнародного значення зазнають негативного впливу бойових дій. Повторіть ще раз там по смарагдовій, скільки перше число?
200, ну, на слайді видно, близько 200 об'єктів в Мараві. So, around 200 objects of the Emerald Network, and now they are negatively affected by the military operations. Так, наступний слайд. Для прикладу. Національний, я по паркам скажу і кожен парк перекладемо, ага, так? Національний парк Кам'янська Січ у Херсонській області. Це степи понад 50 кілометрів берегової лінії Дніпра. Місце охорони більше як 90 видів рідкісних тварин. З лютого 2022 року парк перебував в окупації понад 8 місяців. У середині жовтня 2022 року завдяки супутниковому аналізу було визначено, що вигоріло майже 635 гектарів цінних ділянок, де зростали червонокнижні види. Хоч парк звільнено від російських окупантів, він досі перебуває під обстрілами і потребує розмінування. So as an example how our nature protected areas is suffering right now, we have first it's National Park Kamenitska Sich, it's in Kherson region on the south, this is a steppe zone, and more than 50 kilometers of the Dnieper coastline. Dnieper is the biggest river of Ukraine, a place of protection of more than 90 species of rare animals. So since the war started, since the February 2022, the park it used to be under occupation for more than 8 months. In the mid-October of 2022, satellite analysis showed that the most around 635 hectares of valuable plots with the Red Book species were burned out, and now. Park is liberated, this territory is liberated, but still it needs to be cleaned of mines and still sometimes it's under fire. Природний парк Джарелгацький. Окупанти облаштували на острові військовий полігон, а цей острів до російської військової агресії був найбільшим незаселеним островом України, де зберігся первинний нерозораний степ. So the second example is a natural park called Джерелгацький. Before the Russian aggression, it is island. Before Russian aggression, it was the only unpopulated island in Ukraine, and there we were preserved the steppe. There, but right now the Russian military did the military base there. So you can imagine what the consequences of that for the nature. Асканія Нова. Через окупацію в заповіднику виникають пожежі, споруджені фортифікації. Росіяни розташовують там військову свою техніку, а також вивозять тварини з заповіднику для продажу. And the third example is Askania Nova. It also quite big nature reserve territory in Ukraine on the south, where we also preserve the steppe territories. For now, it suffers from fires. It's under occupation right now. It suffers from fire, the construction of fortifications, and the location of military equipment occur in this reserve. And Russians also take animals out of the reserve to sell them. Вже наразі Україна найбільш замінована країна світу. І наступний слайд. For today, Ukraine is the country with the most amount of mines in the world. Заходи з охорони природи та біорізноманіття, в тому числі пов'язані зі сталим управлінням природоохоронними території та збалансованим використанням природних ресурсів, включаючи лісові ресурси, мають важливе значення для збереження екосистем, а також для виконання зобов'язань відповідно до Конвенції Організації Об'єднаних Націй ООН про біологічне різноманіття та актів і стратегії ЄС.
Protection of nature and biodiversity and forest biodiversity is an important part of our everyday life, and we also signed up the conventions, European conventions, and we're supposed to follow them as well. Вони мають також бути розроблені з урахуванням Куньмінсько-Монреальської глобальної рамкової програми про охорону біорізноманіття. Developed according to the Montreal Convention of the Protection of Biodiversity. Оскільки ліси в Україні відіграють незамінну роль у збереженні біорізноманіття, забезпеченні екологічної рівноваги, захисті ґрунтів від ерозії, постачанні природних ресурсів, а також у зменшенні викидів вуглецю в атмосферу, сприяючи боротьбі з кліматичними змінами, необхідно вжити заходів по їх відновленню. And also it is important for our forests, as well, they are the huge part of biosystem. They play a really important role of the protection of the soils, protection of the water, protection of biodiversity itself. So we have to take care about them and develop the strategies about for preserving and saving our forests. Ліси, поміж іншого, відіграють значну роль у воєнній Україні. Враховуючи заборону відвідування лісів, рекреаційні ліси стали важливим місцем для відновлення здоров'я та психологічного здоров'я населення України, допомагаючи знайти відпочинок та відновити сили після стресових переживань війни. Крім того, вони стали популярним місцем для відпочинку та розваг для мирного населення, сприяючи підтримці здорового способу життя та зміцненню соціальних зв'язків у громаді. Forests also became like a main place for people during the war, especially the recreational forests, to restore their psychical state and for restoring the health of the population, as well as for recreation and entertainment, as much as it's possible at this time. В Україні значна частина лісових масивів використовується як рекреаційні і займали до повномасштабного вторгнення близько 30% площ лісових масивів України. Also in Ukraine, a lot of the forests are recreational forests, and before full-scale invasion, about 30% of Ukrainian forests were recreational forests. Таким чином пропонуються заходи з рекреаційного лісорозведення з метою посилення долі в лісовідновленні аборигенних видів дерев. Збільшення частки місцевих видів деревних рослин створюватиме умови для відтворення середовища існування та локальних екосистем з набором лісових видів, екологічно пов'язаних з аборигенними видами дерев, що сприяє також відновленню місцевого біорізноманіття. From our ministry, it is recommended to introduce the recreational afforestation measures to strengthen the role of native tree species in the restoration, as well as increasing the proportion of native woody plant species will contribute to the restoration of habits and local ecosystem, which will help restore local biodiversity. Дякую. Прошу наступний слайд. Також одним із заходів впровадження сучасних європейських підходів є розвиток інфраструктури для сталого туризму і рекреації на території об'єктів природно-заповідного фонду України та проекти створення на таких територіях еколого-рекреаційних центрів реабілітації духовних та фізичних сил людини.
So one of the European approaches for to the question of the making the recreational places is to make the recreational bases at the territories of Nature Reserve Fund of Ukraine, and also creation of ecological and recreational centers for rehabilitation of spiritual and physical strengths of citizen, and not just citizen, but also those who came back from the army, our soldiers, our veterans. The question of rehabilitation is also important. У зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації в Україні, значною потребою використання природних рекреаційних ресурсів для реабілітації військовослужбовців та ветеранів з метою відновлення їх розумових, духовних і фізичних сил, особливу увагу приділення створенню рекреаційної інфраструктури та комфортних умов для відпочинку, оздоровлення та туризму в природних умовах з додержанням режиму охорони заповідних природних комплексів об'єктів ПЗФ. So, like we said, rehabilitation of military personnel and veterans to restore their health and mental spirits and physical strengths are really important right now. So the question of the creating of such territories is also important. And if we create such places within the territories of Nature Reserve Fund, of course, we have to follow the rules of Nature Reserve Fund territories. Екоцентр, що включає в себе різноманітні рекреаційні елементи, є важливим інституційним органом, який здійснює цінну громадську і корисну діяльність та є яскравим фактором синергії, оскільки діяльність центру спрямована не тільки на природоохоронне просвітництво, збереження біорізноманіття, відновлення природних ресурсів, покращення довкілля, але й на реабілітацію фізичних та духовних сил людини. So right now, as an example of such places, we can show the eco centers. We can present the eco centers, which are creating through the territory of Ukraine, and they have some main purposes, such as environmental education, biodiversity conservation, restoration of natural resources, and also rehabilitation of physical and spiritual forces of person. So that's kind of combination of restoration the people and restoration the nature. Прикладом вже створеного такого центру в Україні є еколого-рекреаційний центр реабілітації, екоцентр на території ландшафтного заказника загальнодержавного значення Козинський в Обухівському районі Київської області. The example of such of eco center is the place which created already in Kyiv region in Obuhivsky district on the basis of якого природного заповідника Козинський national reserve park. На базі цього центру громадяни та військові випробовують методику комбінованої реабілітації, де застосовано новітні методи реабілітації через медичний гольфінг. Гольф для військових – це не просто розвага, а важлива частина реабілітації. Гра добре розвантажує тіло, одні м'язи напружуються, інші розвантажуються, заспокоює розум та дарує позитивні емоції. So in this eco center, like the new methodic of rehabilitation is applied. It is such called like a combined rehabilitation through the playing, for example, golf under the supervision of rehabilitation specialists. It is the world's first application of medical golf techniques. And the golf helps us to relieve the body, calm the mind, and give the positive emotions. Дякую. Наступний слайд, будь ласка.
Таким чином, відновлення автохтонного лісового різноманіття та розвиток рекреації на території об'єктів ПЗФ не лише відповідає реалізації глобальної рамкової стратегії з біорізноманіття, конвенції про біорізноманіття, конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі, а й сприятиме відновленню психоемоційного стану громадян у воєнний та післявоєнний період. So as a result, the restoration of native or indigenous or autochthonous forest diversity and development of recreation in the territories of Nature Reserve Fund objects corresponds to the implementation of some Europeans agreement, but also contributes to the restoration psycho-emotional state of citizens during and after the war. Thank you for your attention. Thank you for your attention. If I can, I say some words about Daria. She is opening for cooperation. You saw the general Ukrainian idea how to restore our recreation forest, how is important for us. So if you have some idea, Daria is opening for cooperation, please contact with me or maybe text Wojciech and Wojciech text me. So thank you so much for your attention.